Я пам'ятаю. Я пам'ятаю той час. Ті враження майже зовсім не дитячі. Я пам'ятаю всіх тих, хто був зі мною поруч. Усі слова, що вони казали. Я, мабуть, остання, хто їх пам'ятає. Але ж доколи їх пам'ятають, вони ще живі. Як жахливо! Ну, не плач, маленька. А хочеш, я тобі казочку розповім? Жив собі зайчик. І був він хоробрий, гарненький. Та одного разу прийшов до нього вовк. Адарко, зроби мені перев'язку, будь ласка. Зараз, зараз. А казку? Потім, моє зайченятко. Які в тебе ніжні руки. От скінчиться війна, зашлю до тебе сватів. Ми ще побачимо, кому гарбуза піднесуть. Та невже, дівчата, ви одразу після школи до загону потрапили? Я так, а Ганця ще й педучилище скінчила. Ви, дівчата, молоді, у вас все попереду. А мій Степан – чоловік. Він ще в 41-му загинув. Що ж поробиш? Але коли скінчиться війна, повернеться мій синок. Ой, дівчата, він у мене дуже гарний. Мені лячно. А мій завжди плаче, коли вибухи чує. От шкода. А наша онука ось нічого. Ось дивіться, навіть щось пише, осколком шкрябає. Дивна вона у нас. Скажи, Ганно. Так, так. У нас на селі в Німеччину відправляли, а ми з нею ледь втекли. Кажи, Ганно. Так, так. Нічого, синку, нічого. Виростеш і будеш таким, як твій батько. Ми знов будемо разом, коли скінчиться війна. Коли скінчиться війна? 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 Мій перший вірш написано в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля. Сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і скінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, ще присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав. Осипалась стіна. Коли скінчиться війна? Знову нове сонце зайшло, за любов'ю світло каштани, і на зоні тягне рана, щастя слова.